І щойно завершилося засідання Ради національної безпеки та оборони України. Перше питання – збільшення бюджету на оборонку на наступний рік. Секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов наголосив, незважаючи на складну ситуацію в країні, оборонний бюджет збільшить. Наступного року він сягне 319 мільярдів гривень. Гроші скерують на підвищення зарплат військовим, поліцейським, на житло для ветеранів. Крім того, на РНБО обговорили ситуацію з виборами в Росії. Всі, хто бере участь у незаконних виборах на окупованих територіях, несуть у санкційний список.